Я думаю, що по логіці, звісно, мають бути дострокові парламентські вибори. Чому я так думаю? Тому що строкові вибори, вони ж думають, що вони 5 років сидітимуть. Вони так спішили швиденько провести дострокові вибори, що довбанулися головою в стінку. Там же по Конституції остання неділя жовтня 5 року повноважень. І цей 5 рік повноважень – це жовтень 23-го, а не 24-го року. А президентські вибори – в березні 24-го. Тобто фактично дві кампанії накладаються на одну. Тому я думаю, що по логіці Зеленський зараз має знайти привід для того, щоб організувати дострокові парламентські вибори. Наприклад, парламент завалює зміни до Конституції про скорочення чисельності депутатів. Бахнуть по столу, от вони не роблять, я зроблю, на осінь, типу, референдум про скорочення, а на весну вибори. Може бути, може бути. Але все це насправді обман, тому що це не переслідує головної мети. На брехні поле перейдеш, назад не вернешся. На в цьому піарі, на популізмі інвестицій не залучиш, робочі місця людям не даси. Ти правильно казав, вони, це просто відволікання уваги від глобальних проблем економічних, які сьогодні за їхні 2 роки влади. Зростання боргів, зростання мас безробіття, зростання заборгованості за комуналку, зростання заборгованості по виплаті заробітних плат. Це катастрофа, до чого вони довели країну.